Всем здоров. Заново хочу взял свечку зажигания, то свой старуши. У меня две свечки зажигания. Я же купил еще одну новую запасну. Буду заново пробовать какая искра. Я же попробовал, типа. У меня такие вот, типа... Когда это оно есть? Такие, типа, что ты из бутылки я себе зарубил. Вот сама бутылка с водой. И вот крышка сама есть. Вот такие, типа, болтик. Не фокус, где ни хера нема. Может, пухнуть, хера не знаю. Пугусуется ни хера. Ну ладно, фиг с тем. Так, заряжу сразу эту крышечку. Понял, как получилось. Ой, блин, это цел. Крышки мой. Зажато, так файно. О. Итак, поехал с таксистами, чтобы на слому на своей старой работе. Сегодня мне порадил, короче, снять свечку и вот саму штуку, что искру робить. Трохи подсунуть до той херньошки, что на середине, то, что на той. Вот до той вот самой, типа. Ну, я чуть зигнул. Уже больше-меньше искра є, нормально. Вот, не видно так добре. Что-то не видно, не видно. Я просто фіпайте. Ой, о, більш-менше видно. Я чуть дігнув поближче. Ладно, зараз будемо пробувати. Зараз я закручу фотоапарату бутилки. На світі постатив. Зроблений. Ну, щоб не купляти новий. Так, оп. О, є. Таке діло. Не знаю, чи буде видно, чи не буде видно. О, так. Ну, видно, не видно. Ні, не видно. Не видно. Погано, не видно. А тут видно. О, більш-менш видно. Вот вставляем в той, в люльку, свечку. И будем пробовать. А я сейчас, короче, стал с катушкой зажигания. Уже залез кнопки, не хочу запускать мотор. Залез стартер, не хочу прокручивать его. Затискаю и... Ой, я ж не хочу вообще. О, натискаю, она просто щелкает себе. Не знаю, что сталося. Ладно, выключаем зажигание пока что. Так. Что можно канистру поставить, чтобы было лучше видно. О, не, так он впадает. Ну его нафиг. Опа, так. О, оно еще видно, чи не видно? Так, о, вроде видно. Ой, блин, ще ударився. Запускайте у мене стартер за допомогою отвертки. Викрутки. И вот по самій катушці, вот зажигание. Вот. Вот тоді. Запускається. Тут все. Зараз там ось вище відсуну. Треба хоча ще світло, щоб було видно іскрило. О, є. Таке діло є.
что осталось в катушку, я сам не знаю. Так и не можу поняти. Ніби перше робила з кнопки, потім перестала щось. Так. Що пробуємо тоді? Так. То я зажав. Відкатувати іскра вже ліпше стало, чим було. Як я зажав той язичок на свічці. Я вже сьогодні пережимав, бо я вже сильно зажав до того кінчика. Посередині на свічці. Фу, що треба ще закручувати свічку, зараз будемо пробувати так його, може заведеться, щоб хапане, точніше. Фу, так. Будемо пробувати. Так. Треба з фонариком підкрутити, бо то буде, не буде видно, чи я впав, чи не впав на то місце. Так. Може, це більш-менш нормальний зробив. Якраз ти в інтернеті подивився цю ідею. Так, на ютубі теж. Так, сюди. О, давай, закручуйся. Тоді дуже, блін, тяжко попасти в то гніздо для свічки. Той циліндр. Бля, незручно. Нефіга. Незручно, так. Нефіга, незручно. Є. О, вроді попав. Так. Що, той бік? Ні, то я той бік відкручу. То я знаю, що той бік закручувати. Чи наоборот, блін. О, вроді хапнулось, так. Ні, не хапнулось, блін. Погано. Ой, блін. Блін, ще й масло якесь витекло. Тому що я тоді як його розбирав. Циліндр. Фу. Блін, так незручно. Ще. Жесть. Так, сюди. Свічку сюди. Сюди. І сюди. Блін, що таке? Зараз, коротше, будемо пробувати ставити то циліндр. То виходило, то щось не дуже незручно просто. Так. Лапки я теж пробував, нормальні іскри дає. Блять, спаліть, блін. Тут плавати мене вже. Кірана. Ти не йде ніхуя, і не туди, і не сюди. Блять. Далі я від'єднаю акумулятор, заберу акумулятор, дивіться. Може буде легше мені. Якщо я туди залізу. О. Так. Фонарик. Не підлізеш, ніфіга. Як завжди. О, попав. Є. Попав. Зашибісь. О, зашибісь, що попав. Так, будемо закручувати свічку тепер.
чуть-чуть. Что-то случается, а, блин. Лента такая. Затянулся, капец. Раз. О. А, блин. Аккумулятор треба. Опа. Опа. Оп. Оп-оп-оп. Ну так. Все добре. Так, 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 так. Оп. Так, будем пробовать. Опа. Зараз, ще раз, поправити люльку. Так. Є. Треба чуть підкачати так. О, є. Є. А що воно не покаже? Что такое? А, здесь шло. Так. Я бачу, ты ни хера не хапає. А бензобаку є? Що ви не думали? О, бензо є, там не видно. Фу. Опа. Щось воно не хапає, взагалі, ніфіга. А хай трохи акумулятор відійде. Фу. Ну я знімав свічку, бачу, що нагар є. Що воно так хапає, але з клапаном воно пропускає і воно не хоче хапати. Фух. А я зараз на секундочку відійду. Так, важкі, я теж право воно не хочу йти, напевно. Але я прямо висвячу свічку підігну, може вже і піде. Глянемо ще. Так, сюди. Сюди. Опять зажигання включити. О, є.
Короче, нифига. Там даже что-то их клапана пропускает. Вот, шипить. Да я даже не ногой буду, а рукой. Ну, что это их шипить? Ой. О, бля, хвала. Компрессия. Жесть, его. Фух, так что такие-то вот справы. Фух. Ладно, попробуем еще разок. Я буду взять аккумулятор, ведь я вчера зарядил. Фух, еще разок и все. Не знаю, нафиг. Фух. Зажигание включено. Нифига. Фух. Так что клапана треба по-любому настроювати. Без них ніяк. А то вже аж літом буде робитися. Фух. І свічку я цю язичок підсунув. Поїзно відсунув чуть-чуть. Ніфіга. Ну запах горного є, так що воно хапає. Але клапана не дають завестися йому, мотор запуститися. Фух. Фух. Ладно, всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Кому що цікаве, питайтеся. Пока.